Вакцинуються, аби захищати. У Вінниці патрульних почали вакцинувати від COVID-19 препаратом «Коронавак». Першими дозу отримали керівництво управління та ще близько 50 осіб особового складу. Правоохоронці кажуть, що вирішили імунізуватися добровільно, адже щодня доводиться контактувати з людьми. Тому вважають COVID-вакцинацію єдиним способом вберегти себе та знизити ризики поширення інфекції. Перемірили температуру, тиск, все гаразд, до щеплення допустили. Процедура дуже швидка, безболісна. Це єдине, що, чи можливо найголовніше, що зможе припинити цю пандемію та карантин, який діє досі. Ми разом з колегами вирішили, що це наша безпека в першу чергу. Почуття хороше, настрій гарний. Через місяць плануємо повторити дану процедуру.